Чудесний спорт полювання. Він дає нам фізичну силу і витривалість. Наша пісня, що ношу я у душі, що боїться полетіти, тільки крилами тремтить. Але чую я тремтіння срібно-білих ікрил, чую я твоє зітхання, що назустрічі летить. Тумани над озерами. Ах, луки над Дінцем, над Пслом, над Ворсклою. Ах, ліси. Ах, гаї широкополі. Ну? За зайця. За крижня. Та лисицю. Ой, господи, і хто ж це все вигадав? Сікач.